ФОП і людям. Купувати іноземні товари, послуги можна. Ти в Україні скасовано критичний імпорт. Тепер за кордон можна буде купувати будь-які товари чи послуги. Тобто можна платити за розробку IT-продукту, маркетингові послуги чи будь-що інше. Проте, звичайно, не забуваємо про валютний контроль, який буде детально перевіряти всі документи. Дозволує репатріацію нових дивідендів. Якщо інвестор в Україні інвестує кошти, то зможе виводити дивіденди за кордон. Але не більше, ніж суму 1 мільйон євро в місяць. ФОП та юридичні особи зможуть платити за оренду чи лізинг за кордон. Дозволяється повертати кредити, що надані після 20 червня 2023 року за кордон. За старими кредитами можна пошагати тільки процент. Маєш питання, тоді шукай сайт «Interesses Legitimus» від Маргарити Акуліни в Google і замовляй особисту консультацію лише за 20 євро. Або безкоштовно користуйся допомогою Нюші. Робот допоможе з усіма підводними каменями та деталями в Іспанії та Україні. Знай свої права та вмій ними користуватись. Шановний, зачекайте, будь ласка. Ти у пошуках бухгалтерських, юридичних та перекладацьких послуг Interesses Legitimus пропонує рішення в Іспанії і Україні. Бухгалтерські послуги та фінансові рекомендації включають в себе спрощене оподаткування для ФОП, введення бухгалтерського обліку, податкове планування та оптимізація. Отримай пораду, коли вона потрібна, лише за 10 євро. Або, наприклад, юридичні послуги від 25 євро, включаючи допомогу в реєстрації бізнесу, юридичний супровід, написання та виправлення договорів, консультації щодо захисту інтелектуальної власності, включаючи реєстрацію торгової марки та патентів, підтримка у питаннях міграції та отримання громадянства в іноземних країнах. Або перекладацькі послуги від 25 євро, включаючи технічний переклад сайту та комерційний переклад документів європейськими мовами. Знай, Interesses Legitimus поруч, коли це важливо. Сила у простоті, без офісів, завжди на зв'язку. Ці важкі часи, ваша впевненість у завтрашньому дні починається сьогодні. З Interesses Legitimus. Залишились питання? Дивись закріплені відео. Ти шукав і чекав, як створити скаргу, діловий лист, заяву або контракт? Чи швидкі юридичні та фінансові поради? Чи письмові переклади, щоб донести свою думку іноземною мовою? За 2 хвилини лічені робот Нюша знає та може усе. Тепер проблема вирішується без заповнення купи дурних форм. Просто напиши Нюші, чого ти хочеш, і миттєво отримай відповідь. Спробуй сам. Шукай нас в Google під назвою Interesses Legitimus і будь у тренді. І заходь на головну сторінку сайту, тисни на робота. Нюша, привіт! А які мені потрібні документи для реєстрації бізнесу в Україні і Іспанії? Нюша, дякую, це неперевершена відповідь. Твої поради відповідають чинному законодавству Іспанії, ЄС та України. Будь ласка, переклади на ділову іспанську. Твої переклади ще не були такі чіткі та швидкі. Слухай, а я хочу тепер переклад з іспанської на ділову українську, а? Зможеш? Вуаля! Допоможи, будь ласка, скласти зразок скарги до ЖЕКу, щоб їх змусити цей ЖЕК відремонтувати пандус для людей з інвалідністю. Пандус розпався, а вони не хочуть працювати. Кажуть, що це не їх робота і в них немає грошей. Розумієш, а я не можу увійти додому. Допиши, будь ласка, закон, який мене захищає. Дякую за грамотну скаргу. Піду її роздрукую і вирішу свою проблему. Дякую. Ти найкращий, а її друг та радник. Я повернусь до тебе знов. Чекай мене. Люблю тебе. Цікавишся фінансами, правом та бізнесом між Іспанією і Україною? Тоді запрошую тебе у телеграм-канал Legal Trends. Там ти знайдеш збірку перевірених рекомендацій, мої конспекти та щоденних експериментів. Це не просто місце для нотаток, але й простір для значущих публікацій у 2 юрисдикціях Іспанії України. Обов'язково перейдіть, не пошкодуєш, підписуйтесь на канал Legal Trends і побачимось в наступних публікаціях.